90 хвилин. 90 хвилин пристрасті, сповнених віри та сподівань. 90 хвилин відданості, що дозволяють нам стати одним цілим. 90 хвилин, що проявляють нас справжніх та всю силу нашого духу. 90 хвилин боротьби, які змушують всю Україну дихати в унісон і вболівати з пивом, що варте пристрасті вболівальників. Пристрасті, що показує всю силу нашої єдності, тому що в єдності наша сила. Преміум-спонсор збірної України «Чернігівське. Об'єднані футболом».